Незважаючи на свій більш ніж поважний вік, як завжди весела, оптимістично налаштована, повна нових творчих ідей. І все це про Київську національну оперету, творчий колектив якої у грудні відзначатиме 80-річчя з дня свого заснування. Напередодні ювілею Академічного театру для музичних гурманів відбувся симфонічний концерт під назвою «Від Баха до Офенбаха». Справжні поціновувачі симфонічної музики мали унікальну можливість насолодитися грою оркестру театру, який віртуозно виконав майже 30 творів всесвітньо відомих авторів різних епох, стилів та жанрів. Симфонічний концерт в національній опереті – це насамперед яскравий доказ того, що наш театр він не обмежується жанровими рамками, скажімо, оперети чи мюзиклу. Да? Тобто наш театр насамперед – це музичний театр, де музика займає перше місце, провідне місце. Тут нічого особливого ми не робимо. Це є нормальний режим кожного творчого колективу робити прем'єри. Це нормальна робота. В цьому є покликання, в цьому є основна місія театру. Розумієте, шукати, знаходити якісь нові форми, знаходити в собі неспокій, і цей неспокій потім випромінювати на сцені. Тому що творча людина має завжди бути в певному пошуці, в русі. І тоді цей рух передається всім іншим. На цій музичній та веселій ноті ми закінчуємо наш випуск. Дякую вам за увагу і до побачення.